На телеканалі «Поділля Центр» програма «Тема». Вітаємо усіх, хто приєднався до нас о цій порі. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Паламара, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні говоримо про якість освіти, а саме про цьогорічні нововведення у початковій школі. Перед новим навчальним роком Міністерство освіти рекомендувало їх дуже багато. І чи дотримуються педагоги цих рекомендацій, чи використовують їх на практиці, і чи полегшило це навчальний процес для учнів? Про все це говоримо сьогодні з гостями у студії. Знайомтеся, це Людмила Віталіївна Корнієцька, заступник начальника управління освіти Хмельницької міської ради. Аліна Павлівна Музика, керівник методичного об'єднання вчителів початкової школи Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 29. Доброго дня. Та Олена Петрівна Побережна, вчитель початкових класів НВО номер 1, школа дитячий садок, місто Хмельницький. Доброго дня. Я вітаю вас у нашій студії. І перед тим, як перейти до нашої розмови, я пропоную переглянути невеличкий сюжет. Це матеріал, який ми готували про зміни у початковій школі ще перед новим навчальним роком. Давайте переглянемо. Наталя Ханецька – мати другокласника і психолог за професією. Як мама, нововведення в молодшій школі вітає, а як психолог пояснює, на такі зміни чекали вже давно. Користь від них є дуже велика, тому що є таке поняття, як психологічне здоров'я. І ми можемо говорити про те, що дитина в важкому навантаженні, починаючи з 6 років, вона не тільки фізично стає нездорова, вона стає і психологічно нездоровою. Що значить нездоровою? З'являлися комплекси. Є ще таке поняття, як мозок російською мовою дозрів. Ну, готовий мозок сприймати цю інформацію чи не готовий? Спостерігалося, що за старої програми не кожна дитина готова була сприймати ту інформацію, яку їй дають. І оце от шестирічки – це ще дійсно дуже маленькі дітки, з якими треба гратися. Ні червоні ручці, психологи стверджують, такий колір акцентує скоріш на невдачах дитини, ніж на її успіхах. Дитина дивиться на зошит і вона бачить… Не те, що їй 9 буковок вдалося, а одна не вдалася. Вона бачить, що їй лише одна не вдалася. І це вже теж страждає і самооцінка, і своє бачення себе як успішної людини, хоча маленької людини. Тож, аби сприяти кращому навчанню учнів молодшої школи, Міносвіти запровадило ряд змін, серед яких і відміна методу червоної ручки. Міністерством освіти рекомендовано учням перших класів під час адаптаційного періоду користуватися простим олівцем. Натомість вчителю рекомендовано використовувати колір ручки для перевірки зелений. Оцінювання в першому класі за бальною системою відтепер відсутнє. Те ж саме стосується других-четвертих класів, щоправда, лише з деяких предметів. Відмінено оцінювання в балах з таких предметів, як «Я у світі» та «Трудове навчання». Ці предмети також будуть оцінюватися, як і предмети «Фізична культура», «Музичне мистецтво», «Музика», «Образотворче мистецтво». Ці предмети будуть оцінюватись вербально. Серед інших нововведень – зняття фіксованої кількості годин на вивчення кожної теми. Відтепер учитель на власний розсуд та досвід свого класу може самостійно вибирати, скільки часу витрачати на вивчення тієї чи іншої теми. Також розвантажили програму навчання для молодшої школи. А замість творів роздумів учні 3-4 класів писатимуть есе. Твір есе не заганяє дитину в рамки, і учень зможе краще розширити свою думку при написанні певного твору. Відтепер не вимагатимуть від учнів каліграфічного письма, оцінювання техніки читання, не буде щомісячної оцінки заведення зошитів. Домашні завдання не повинні задавати на вихідні, святкові дні та канікули. А обсяг домашків взагалі обмежили. У первачків її не повинно бути взагалі. У другому класі не більше, ніж дитина може виконати самостійно за 45 хвилин. В третьому класі – за годину 10 хвилин, в четвертому – за 1,5 години. Та чи посприяють такі нововведення покращенню освіти, покаже час. Отож, зараз частина навчальних закладів області на канікулах, тому, певно, вже можна говорити про перші результати цих нововведень. Ну, давайте розпочнемо з того, чи можна говорити, що змінилася суттєво програма початкової школи. І якщо змінилася, то в чому основні відмінності? Будь ласка, Людмила Віталіївна. Ну, в основному не змінилося. Змінилися підхід до оцінювання досягнень учнів. І це має бути тільки конфіденційно. Це стосується інформації лише учителя, дитини та батьків або осіб, які їх замінюють. Знято щомісячну оцінку за ведення зошитів. Ця практика була введена ще з радянських часів і прописаного механізму, як її оцінювати, не було досі.
От не здійснюються тематичні перевірки та підсумкове оцінювання таких предметів, як «Я у світі», «Основи здоров'я», «Трудове навчання», «Боротворче мистецтво», «Музичне мистецтво» та «Фізична культура». З цих предметів так само об'єднані теми і вилучені, щоб вони не повторювалися один-два рази в одному підручнику, в іншому. Тобто їх об'єднали. Оце такі от суттєві зміни. Більше я не бачу. Одна з таких основних змін – це відмова від червоної ручки. От питання до педагогів. Чи ви дотримуєтесь цієї рекомендації Міністерства освіти? І, можливо, який колір ручки зараз використовуєте? Так, звичайно, при перевірці письмових робіт учнів Міністерство освіти рекомендує змінити ручку з червоною пастою на будь-який інший колір за вибором вчителя. Можливо, в цьому і є сенс, тому що, як зазначають психологи, що червоний колір – це для дитини викликає тривожність, збуджує психіку. Тому, можливо, і краще, що так вирішили і так зробили. В багатьох школах червоний колір – замінено на зелений колір. Наприклад, дуже рідко я чула, що на чорний колір. Мабуть, що це тільки зелений колір. Олена Петрівна, так, будь ласка. Ну, я хочу сказати, що в нашій школі також вчителі прислухалися до рекомендацій. Вони також у першому класі змінили червоний колір пасти на зелений. Я хочу сказати про те, що, наприклад, у мене діти навчаються вже в другому класі. Я їх запитала 1 вересня ще, чи їм принципово, якою пастою буду оцінювати їхні досягнення я. І вони мені відповіли, що червоний колір для них не є проблемою. Тому що червоним кольором ми пишемо не тільки зауваження, а ми пишемо також і «молодець», «старався» і іншу похвалу для дітей. Тому, наприклад, діти, які вже яких оцінювали червоною пастою, для них то не є проблемою. Таблиця множення, техніка читання, нормативи на уроках фізичної культури. Це все у школах відмінили взагалі, чи просто, можливо, змінили якось методи вивчення цих предметів? Ні, не відмінили взагалі. Наприклад, нормативи дійсно на уроках фізкультури відмінили, тому що, на жаль, ми можемо на сьогоднішній день констатувати, що наші всі дітки нездорові і їм було непосильно здавати ці нормативи на уроках фізкультури. Але зараз завдання на уроках фізкультури, програмові завдання реалізуються за допомогою модульних варіантів. Наприклад, це ритмічні аеробіка, футбол, плавання або хореографія. Школа має можливість на вибір обрати собі вид спорту або іншу рухову діяльність в залежності від своєї матеріально-технічної бази, від кадрового забезпечення, від вибору учнів. Наприклад, в 29-й школі це в нас вибір – це плавання в зв'язку з тим, що в нас є басейн. Олена Петрівна, у вашій школі. Що стосується темпу читання, я би хотіла сказати, що темп читання він залишився. Тому що до кінця навчання початковій школі ми маємо довести учня до такого темпу читання, щоб за фіксований час він міг опрацювати певний обсяг літератури. Але темп читання, акцент змінюється не на кількісному, не з кількісного показника, він переноситься на розуміння прочитаного. Тому що коли дитина починає читати і їй те цікаво, вона сама буде старатися читати швидше, щоб дочитати твір, якщо їй він цікавий, звичайно. Тепер діти в молодшій школі вже пишуть есе. Про це навіть йшлося в сюжеті. На вашу думку, це не зарано? І що от написання есе дає от для розвитку дитини, можливо? Будь ласка, Олена. Взагалі есе – це такий твір, який не має чіткої структури. І, на мою думку, те, що його вели в початкову освіту, це позитивний. Це позитивно, так, звичайно. Так, це позитивно, тому що есе – це як самопрезентація учня. Мета есе – щоб розвивати творчі здібності дитини. Вона може так, як вона вважає за потрібне, висловлювати свої думки, доказувати свої думки і робити висновки. Якщо у нас був текст міркування, вводився у третьому класі, там є чітка структура, твердження, доказ і висновок. І діти повинні були цієї структури дотримуватися. І діти, яким важко творчо мислити, це був текст заважкий. А зараз це просто в більш удовільній формі дитина може виконувати.
Аліна Павлівна, ваші діти пишуть есе? Так, якраз мої дітки в 3 класі введено жанр есе, але я хочу зазначити, що це дуже складний вид роботи, тому що не треба забувати, що зміст есе – це вирішення проблеми, має бути постановка проблеми і мають міститися докази. А діти 8-9-річного віку – це дуже важко написати есе, хоча це дуже потрібно, дитина вчиться висловлювати свою думку власну, вона ставить запитання, сама відповідає на них, есе може починатися прислів'ям, прикускою, мудрим висловом і закінчуватися якимось питальним реченням. А як думаєте ви? Тобто, ну, для 3 класу, мабуть, що це зарано. І що стосується таблиці, задано було запитання, не було відповіді. Таблицю множення рекомендовано перейти від механічного заучування до поступового заучування в процесі навчальної діяльності. Для чого вчитель повинен використовувати картки, опорні схеми, таблицю до тих пір, поки не буде сформована навичка в процесі діяльності. Але хочу сказати, якщо не буде назавчена таблиця множення на пам'ять, будуть проблеми в вивченні математиці в 3-4 класі, коли перейдемо ми до множення і ділення багатоцифрових чисел. Тоді не можна говорити про успішне навчання на уроках математиці. Українська мова. Чи змінилося якось, що змінилося на уроках української мови? Будь ласка, Людмила Віталіївна. Змінено вимоги норм оцінювання грамотності з української мови, знято оцінення каліграфії, що дуже було проблематично для багатьох дітей, в кого був поганий почерк, але які писали досить грамотно, їм занижували оцінку тільки за те, що вони пишуть некрасиво, неакуратно, на думку вчителя. От, зниження балів за виправлення теж відмінено. Натомість оцінюватимуть графічні навички письма, культуру оформлення твору і зошиту, охайність, розбірливість, розміщення записів в цьому зошиті. Також змінені критерії оцінювання аудіювання. В 2-4 класах здійснюватимуть на уроках літературного читання. Лише діагностичний характер носитиме перевірка читання в кінці 1 класу. Тобто не скільки дитина читає, а як якісно вона читає, чи вона розуміє те, що вона читає. І головне завдання не ставити оцінку, а зрозуміти ступінь сформованості розуміння дитини того, що вона читає. Щодо української мови, змінилися слова, можливо, якісь для вивчення? Дуже багато змін в українській мові стосується саме кожного класу. Я почну, моя колега продовжить саме про 2 клас. Ну, змінено якраз фіксовано кількість годин на кожну тему. Наприклад, в 1 класі зняти теми умовне позначення речень, умовне позначення схем. Діти вже не складають речень за графічними схемами. З переліку словникових слів вилучені слова влітку, ворота, ганок, ґрунт, квартирка. Натомість додано слово «комп'ютер». Що стосує, вилучили повністю тему про ненаголошені голосні і спільнокореневі слова, їх перенесено до 3 класу. Додали жанр есе ось у 3 класі. У 3 класі вилучені теми такі, як написання текстів інструкцій, текстів міркувань, складання речень за схемами. У словникові слова додали гармонія і внесок. Багато слів також вилучено. В 4 класі взагалі вилучено тему змінювання дії слів у часах. І так само багато змін є у переліку словникових слів. Одні слова знято, інші додали. Олена Петрівна, будь ласка, я можу тільки додати, тому що моя колега вже розповіла те, що стосується 2 класу, але я можу сказати, що просто весь матеріал української мови початкової школи, він впорядкований відповідно до вікових особливостей дітей. Він максимально адаптований до дітей. І складні теми перенесені на наступні класи. Тепер оцінювання учнів – це конфіденційна інформація, так? Яка так. Стосується тільки кого? Особисто вчителя, дитини, батьків або людей, які замінюють цих батьків. Тобто, якщо раніше, наприклад, діти пишуть контрольну, учитель з результатами контрольної, так, вже не оголошує оцінок на увесь клас, як відбувається зараз?
Ну, взагалі не має такого бути. Дітям роздають зошити, і вони знайомляться зі своєю оцінкою самостійно. Так само, якщо це батьківські збори, то категорично заборонено озвучувати на батьківських зборах оцінювання дітей. Можна роздати батькам ці оцінки на листочку роздрукованому, або кожна мама може підійти і особисто запитати про свою дитину. А для чого це запроваджено, як вважаєте? Тому що розумієте, щоб не порівнювати дітей, тому що кожна дитина – це особистість. Якщо один сильний в математиці, інший сильний в письмі. Одна дитина буде природничою, інша буде техніком. І не можна сказати, що вона не успішна, вона не хороша, вона погано навчається. В іншому, можливо, вона проявить себе ще потім. І для того, щоб дитина не втратила оцю віру в себе, щоб інші батьки не приходили і не говорили, от там Вася хороший, а ти в мене такий поганий, то от наголошується, щоб такого не робити. Зараз у першому класі оцінок не ставлять. Як натомість оцінюють учнів? Так, справді, оцінок у першому класі дітям не ставлять і оцінюються навчальні досягнення учнів вербально. Так. За рішенням педагогічної ради оцінювання у другому класі також може бути протягом року може бути вербальним. І не є доречним заміна оцінок іншими зовнішніми атрибутами, такими як зірочками, смайликами, прапорцями тощо. Ну, раніше ставили сонечка і хмаринки, так? Це коли, наскільки давно це відмінили? В цьому році просто? Ні, чи це відмінили ще кілька років назад. Давно вже, так? І раніше. Мається. Можна було оцінювати роботу дитини навіть в тому самому зошиті словами «гарна робота», «дякую за старання», тобто не переходити на особистість дитини, а оцінювати саму роботу. Не ставлять зараз оцінок з певних предметів і в другому, четвертому класі. Що це за предмети, як їх раніше оцінювали і чому зараз відмовились від оцінок? Будь ласка. Ну, у других, четвертих класах не оцінюються балами предмети варіативної складової. Так. Це що за предмети? Розкажіть, будь ласка. Це ті, які вибирають для вивчення закладом предмети, які обрані на раді педагогічній, тобто які є не обов'язковими до вивчення. Угу. А інваріативна складова оцінюється за 12-бальною школою. До інваріативної складової відносяться мова і література, мовно-літературні компоненти, математика, природознавство. Багато що змінилося і в літературному читанні, так правильно називається предмет. Розкажіть, будь ласка, Аліна Павлівна. Оновлено коло читання у кожному класі. Якраз, мабуть, дуже багато змін якраз і в предметі, і літературне читання, тому що вилучені дуже багато авторів, твори яких не відповідали реаліям життя, а долучено твори сучасних українських дитячих письменників. Це їх близько 111. До сих пір ми чекаємо від Міністерства хрестоматію для читання, де можна прочитати твори цих авторів. В оновленій, до речі, програмі ще зазначено акценти нові на використання вихованого потенціалу літературного твору. Учням пропонується оцінювати не персонажа, позитивний чи негативний він, а вчинок персонажів дитина має оцінити. Ну, і коло читання, якщо назвати авторів, то це Галина Малик, Ніна Найдич, Марина Павленко, Леся Вороніна, Тетяна Стус. Це сучасні українські автори, да, правильно я розумію? Сучасні українські дитячі автори. А не вивчають тепер ті, що не відповідають реаліям сьогодення чи життя, це радянські автори, правильно? Так. Немає тепер фіксованої кількості годин на вивчення певного предмету. Як відбувається? Вчитель сам визначає, скільки часу потрібно на вивчення там певного предмету, чи якщо дитина не встигає за цей час, наприклад, вивчити той чи інший предмет, це якось індивідуальний підхід. Як відбувається? Розкажіть, будь ласка. Так, справді, одною із змін оновлених програм є зняття кількості годин на вивчення тієї чи іншої теми. І вчителі дійсно цим задоволені, тому що вони самі визначають кількість годин, необхідних для вивчення теми. І так, як ми складаємо календарне планування на кожне півріччя, і це є нашим робочим документом, то ми можемо протягом року його коригувати. І тому, якщо ми бачимо, що, наприклад, на одну тему нам необхідна більша кількість годин, ми можемо в процесі вже навчального року змінювати кількість годин на вивчення тієї чи іншої теми. Це все залежить від теми, так? Це все залежить від теми, від того, як діти сприймають тему. Так. Ось, наприклад, зараз у другому класі діти почали вивчати таку складну тему, як рівняння. Так.
І я особисто побачила, що мої діти не встигають, не справляються, я збільшила кількість годин. А натомість потім вже буду дивитися, де можна ці години зменшити на вивченні якої теми. Це дуже зручно. А якщо одна дитина встигає вивчити, от це саме рівняння, а інша не встигає, як тоді діяти, як в такій ситуації? Крім того, в школах є введені, наприклад, у нас в програмовий матеріал в інвариативну складову, варіативну складову, індивідуальні консультації, де вчитель має можливість групу дітей, які не засвоїли матеріал, бо погано засвоїли, або взагалі пропустили цей матеріал, залишити на індивідуальні консультації і допрацювати пройдений цей матеріал. Домашні завдання. З 1 вересня його не задають взагалі на вихідні, канікули чи свята. Чи як відбувається? Так. Олена Петрівна. Будь ласка, будь ласка. Є якби детально прописано вимоги щодо обсягу домашніх завдань. Недопустимим вважається перевантаження учнів завданнями, які містяться у додаткових посібниках, зошитах з друкованою основою, не рекомендується. Наголошується, що домашні завдання мають бути посильними для самостійного виконання учнями вдома. Тобто, що діти засвоїли на уроці, те вони мають виконувати вдома. Так. Не йти вперед тому, що вони ще не вчили. Не задаються домашні завдання на вихідні, святкові та канікулярні дні. Це теж наголошується, що заборонено. Також лімітовано обсяг домашніх завдань. Тобто, якщо в першому класі ці завдання взагалі не задаються, то в другому класі на виконання домашнього завдання дитина має потратити в загальному 45 хвилин. В третьому класі цей час збільшується на 20 хвилин, збільшується до години і 10 хвилин приблизно. І в четвертому класі півтори години дитина має витрачати на виконання домашнього завдання. А ваше ставлення особисте до відміни цих домашніх завдань на свята та канікули, от питання до педагогів. Ви не думаєте, що, можливо, дитина за цей час забуде матеріал вивчений? Чи навпаки вона розумово відпочиває? Як ви вважаєте? Ну, ставлення, наприклад, у вчителів суперечливе, тому що виявляється така от проблема, якщо на вихідні дні, наприклад, є такий предмет природознавство, домашні завдання задавати не можна на вихідні дні, в понеділок дитина, відповідно, не знає, це такий предмет, що треба прочитати, вивчити на пам'ять, з контрольних робіт запитання з цієї теми ніхто не виключав, і виходить прогалини в знаннях учнів. Але розумієте, наприклад, домашнє завдання на вихідні дні не задається, якщо, наприклад, предмет є в п'ятницю і в понеділок. Але якщо, наприклад, з четверга на понеділок, то домашнє завдання, звичайно, задається. Тому такі предмети, як природознавство, вони зазвичай, наприклад, у нас в школі заступник директора ставить нам розклад у четвер, щоб дитина мала можливість підготуватися до наступного року. На вашу думку, усі ці зміни, які... Усі ці рекомендації, про які оголосило Міністерство освіти, вони полегшують процес навчання для дітей? Чи навпаки додають більше роботи педагогам? От думка кожної з вас хочеться почути. Будь ласка. Я гадаю, що ці зміни треба було вводити дуже давно. І вони потрібні, вони позитивні. Звісно, навантаження на вчителів збільшується, тому що твори, яких ще немає, в підручниках, хрестоматії немає, вчителю треба знайти і підготуватися до уроку, щоб розповісти про щось дітям. Я думаю, що це тільки не позитивне. Олена Петрівна. Я теж вважаю, що вчителі до змін ставляться позитивно. І оновлені програми, вони розвантажують дітей. Але питання в тому, чи захочуть самі вчителі змінюватися. Тому що результати будуть тоді, коли оновленими змінами будуть перейматися і серцем, і душею самі вчителі. І донесуть ці зміни до учня. Аліна Павлівна. Ну, звичайно, відсутність домашніх завдань вже діти радіють, полегшують навчальний процес. Так. Дякую. Минулої суботи у Хмельницькому відбувся перший освітянський форум. Це захід, який зібрав за круглим столом педагогів, батьків, школярів, громадськість та владу. І говорили, власне, про кроки, які потрібно запроваджувати, аби освіта у місті Хмельницькому стала якіснішою. Про що йшлося на форумі, давайте послухаємо хмельницького міського голову Олександра Семчишина. Будь ласка. Перший освітянський форум – це ще один з кроків підготовки якісної програми розвитку освіти і ще один з кроків змін в освітньому середовищі. Перед цим у нас було
кілька нарад з директорами шкіл і завідуючими дитячих садочків. Перед цим в нас був батьківський форум, де ми слухали пропозиції батьків. Ну і, власне, от, скажімо так, фінішний крок в цьому процесі – це освітянський форум, де були присутні вчителі, керівники навчальних закладів, дошкілля, загальна освіта, позашкілля, де були присутні громадські активісти, які переймаються проблемами освіти. Ну і це десь близько 250 людей, які доволі, як на мене, добре і конструктивно попрацювали, активно попрацювали. Формат передбачав роботу різних груп за різними напрямками. Форма роботи – це мозковий штурм. Тобто це не просто виступи чиновників з полум'яними промовами. Це мозковий штурм, де кожен, хто має якусь думку, ідею, пропозицію, зміг її внести. Вона була обговорена, зафіксована. Зараз тижневий, 10-денний термін. Всі ці пропозиції опрацьовуються, систематизуються і будуть включені до програми розвитку освіти на найближчі 5 років. Не можу сказати конкретних пропозицій, тому що вони зараз систематизуються, про них ми зможемо говорити днів через 5. Ну, пропозиції стосувалися абсолютно усіх напрямків. Від фінансової господарської діяльності навчальних закладів, закінчуючи підготовкою власне педагогічних кадрів, ну і, скажімо, включаючи питання навчально-виховного процесу, популяризації здорового способу життя і підготовки конкурентно здатного учня, випускника наших навчальних закладів. На вашу думку, чи потрібно організовувати такі освітні форуми і чи справді вони можуть якось вирішити проблеми в освіті? Як ви вважаєте, Людмила Віталіївна? Ви знаєте, я була присутня на цьому форумі, мені дуже сподобалося. Дуже багато точок зору, але вони дуже різні, такі, знаєте, полярні, можна сказати, від крайнощі в крайнощі. За моїм столом сиділи в основному, якби це батьки, не освітяни. Вони виносили свої пропозиції. Вони вважають, що дуже мало уваги приділяється позашкільній освіті, що в нас недостатньо безкоштовних гуртків, куди вони могли віддати своїх дітей. Також вони дуже хочуть, щоб були приведені відповідність до норм, наповнюваність класів та груп в дошкільних навчальних закладах. От. Вони дуже задоволені змінами, які є в нашому місті, тому що дуже великі кошти виділені були на галузь освіти в цьому році міською владою. Дуже багато зроблено в закладах освіти, і вони це бачать, вони це оцінюють, вони дуже задоволені. Є також проблеми, які вони висвітлювали, які вони хочуть бачити. Ну, тобто напрацювань є дуже багато. Дуже багато наразі вони опрацьовуються. Я сподіваюся, що це дасть нам можливість реалізувати те, чого ми, наприклад, не бачили, не враховували. Я вважаю, що це позитивно для міста і воно потрібно. І це дуже приємно, коли батьки не тикають пальцем, що влада нічого не робить, а щоб вони приймали також активну участь в плануванні того, що ми будемо робити на наступні 5 років. Особисто ви, як педагоги, що хотіли б змінити у навчальній програмі, зокрема молодшої школи, про яку ми сьогодні говоримо? Аліна Павлівна. Мабуть, що ми чекаємо ще подальших кроків від Міністерства освіти до спрощення програм. Тому що до нас приходять в перший клас дітки 6-річного віку з різними навчальними можливостями. І програмовий матеріал дуже складний для їхнього засвоєння. Вони дуже швидко стомлюються. Про це свідчать не тільки вчителі, а й, звичайно, батьки. І засвоїти в першому класі додавання-віднімання в межах 100 діткам першого класу дуже складно. Раніше це було тільки в межах 20, і в нас був високий рівень досягнення або достатній у всіх дітках, у дітей класу. Зараз, на жаль, ми не можемо говорити про такий високий рівень досягнень в зв'язку з тим, що малі ці діти для такого рахунку в межах. А чому ж тоді запроваджується оце от все? Скільки б не зверталися батьки, скільки б не зверталися вчителі так само на сайти Міністерства освіти, так і по сьогоднішній день залишається ця таблиця додавання віднімання в межах 100, а хотіло б, звичайно, щоб повернулися до того, як було в межах 20. Тоді, я кажу, тоді в нас була і результативність навчання, і діткам навчання це була радість, задоволення, а зараз ми тільки приходимо роздратування, втома. Тобто потрібно спрощувати все ж таки, так, ви вважаєте? Так, спрощувати і надалі програми.
Будь ласка, Олена Петрівна, ви як вважаєте? Я погоджуюся зі своєю колегою, що стосується програми математики. Я би також хотіла би, щоб був спрощений матеріал у першому і у другому класі з математики. І ці оновлені програми – це лише перші кроки так, до нашої нової української освіти. Так. Я вважаю, що потрібно спочатку дочекатися результату, а потім результату цих нововведень, а потім вже дивитися, які зміни можна пропонувати. Людмила Віталіївна, будь ласка, ваші пропозиції до розвитку початкової школи. Ви знаєте, я не педагог, але я б хотіла, щоб діти наші ходили в школу з радістю. Тому що, щоб виховати патріота взагалі нашої країни, дитина має отримувати щастя в цій країні. Якщо в неї щасливе дитинство, то дитина буде патріотом в будь-якому випадку. Тому все, що ми зробимо для них, для полегшення, для кращого засвоєння, вони це дуже оцінять, і ми це оцінимо з часом. У майбутньому, так. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що це була програма «Тема». І сьогодні ми говорили про нововведення у початковій школі і, власне, про результат. Дякую вам за цю розмову, дякую глядачам за увагу, на все добре.